Спорт – це сила, яка робить людину кращою та сильнішою, а отже і впевненою в собі. Ще краще, коли спортивні досягнення підкріплюються спортивним азартом та нагородами. Клуб «Закарпатські ведмеді» за короткий період часу зарекомендував себе як лідер зі змішаних єдиноборств нашого краю. Так нещодавно вихованці цього клубу знову здобули призові місця на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств. Дуже нещодавно відбувся чемпіонат України змішаних єдиноборств, де ця теза підтвердилася. І учасники показали великих результатів, великих досягнень. Вони вибороли 2 срібні місця і 3 бронзові. Уровень соревнования нам дуже понравился, тому що це федерація UF MMA молода, але настільки в молодий і в короткий період времени показывают уровень соревнований, потому что на соревнованиях было 5 площадок, это 3 октагона, октагон – это клетка, 3 клетки, 2 татами, было 500 участников. Юні спортсмени кажуть, що для них участь у змаганнях загальнонаціонального рівня – це неабияка мотивація для нових перемог. Я дуже часто відвідую спортивний зал, ходжу вже 2 роки. Мені сама любить спочатку порозмінатися, а потім перейти вже до боротьби і спарінь. Мені все найбільше подобається все боротьба. Ну все, і ударки. У мене найважче був суперник у тому другому раунді. Я вже займаюся 3 роки, і я вирішив прийти до змішаного єдиноборства, тому що це дуже великий, розвинений спорт, і мені дуже подобається ним займатися. Я планую пов'язати спорт зі своїм життям, хочу стати чемпіоном світу і битися у професіональних боях. Я зайняв 3 місце. Перший бій був легший, другий був тяжко. Колись після довгих занять футболом вирішив себе спробувати в чомусь новому і прийшов до цього виду спорту. Спочатку був кікбоксинг, потім з часом були інші пропозиції і спробував себе в змішаних єдиноборствах. Хочу поблагодарить также свою семью, своих друзей, всех, кто молится за меня, поддерживал меня. Надеюсь, я оправдаю ваши надежды. Буду прославлять, надеюсь, наш регион не только на украинском уровне, но и на всемирном. Позитивно, що завдяки таким чемпіонам дедалі більше молоді цікавляться спортом та здоровим способом життя. І це, як кажуть тренери, найголовніше.